Помаранчеві слони, комахи з витріщеними очима, чудернацькі квіти та персонажі з мультфільмів, підставки, клумби, ба навіть стільці. В інтернеті сотні відеоуроків, як власноруч створити з відпрацьованих шин такий собі шедевр. Саме веселе, коли його виворачуєш, і воно превращається в цвіток. Дехто на гумових скульптурах навіть заробляє. Продам фігури лебедя із покришек. Ціна указана за єдиницю. Давати нове життя покришкам – це давня радянська традиція. У народі її прозвали «жек-артом». Типовий двір у районі підстанції. Чудовий приклад так званого «жек-арту». Ось пеньок, повністю обліплений прикрасами з пластикових пляшок. Покришки, пофарбовані в національні кольори. Краса. Щоправда, більшість відвідувачів цього майданчика навіть не підозрюють, що ось це може зашкодити їхньому здоров'ю. Із двома дітьми Тетяна Миколаївна гуляє тут регулярно, хоч за освітою хімік. Про шкідливий вплив покришок навіть не підозрювала. Я думала, що це красиво, але як-то навіть не задумувалася, що це дійсно вредно. Екологи пояснюють, за температури вище 30 градусів каучуки, тобто матеріали, з яких зроблені шини, починають розкладатися, вивільняючи в повітря шкідливі масла та смоли. Можуть виділятися такі речовини, як фенол і формальдегіди. Може спостерігатись вплив як на нервову систему, так і можуть впливати це на шкіру, на дихальні шляхи. Тобто, в принципі, загальнотоксична дія. А що стосується формальдегіду, то крім всього переліченого, це ще й канцероген. Забруднюють покришки не тільки повітря, а й ґрунти і воду. Що їх більше, то більша концентрація шкідливих речовин. А зараз уявіть, такі небезпечні прикраси буквально на кожному кроці. Це житломасив Тополя. У дворі скульптура з десятка розфарбованих покришок. Місцеві кажуть, працювали всім будинком. Своїми руками все і висадили все. Любуйтесь. На дитячому майданчику поряд серед чотирьох десятків пофарбованих шин граються діти. Машины нравятся, разноцветные, да? Угу. Деткам веселее по ним прыгать, они яркие, красивые. Но никто не знал, что они какой-то вред несут. Поэтому я думаю, что это только с благой целью сделали. Мистецтвознавці називають такі вуличні прикраси пережитками минулого. Розповідають, у СРСР їх встановлювали саме через тотальну бідність та нестачу садово-ландшафтних матеріалів. Звісно, збавлятися треба, тому що це безкусиця. Є заміна. Є заміна всьому цьому. І ограждення пластикові, естетичні форми. Це матеріал тільки для утилізації. Та утилізувати покришки, виявляється, не так-то й просто. Багато фірм приймають їх тільки великими партіями. Та навіть якщо візьмуть, отримаєте мізерну компенсацію. Тонна у нас коштує зараз 600-650 гривень за тонну. О, десь гривень 5-7 буде за колес. Угу. Це таке, в більшому році, так. Екологи кажуть, вирішити питання з утилізацією можна, тільки встановивши пункти прийому відпрацьованої гуми по всьому місту. Владислав Авдієнко, Євген Хисний, Єгор Любарщук. Новини 11 каналу.